Віра Шкрюб, вчителька української мови та літератури Миколаївської загальноосвітньої школи номер 31, учасниця всеукраїнської програми «Агенти волонтерства», організаторка волонтерських активностей учнів. Доброго вам ранку! Доброго ранку! Дякую, що ви до нас сьогодні долучилися. І сьогодні буде у нас така тема, яка стосується, я думаю, кожного. Тому що всі ми маємо вміти правильно писати. І всі ми маємо вміти правильно писати українською мовою. І зараз якраз є така можливість перевірити свої знання, долучитися до радіодиктанту. Зокрема, от ви вчителька в школі. Розкажіть, чи долучаєтесь ви до написання радіодиктанту, чи запрошуєте дітей взяти участь? Хто, власне, може взяти участь у цьому у написанні радіодиктанту? Так, звичайно, в нашій школі долучаються учні 5-11 класів. Ми одночасно пишемо в різних кабінетах, сідаємо, діти уважно слухають, старанно пишуть наполегливо. Також вчителі, які бажають, теж долучаються до цього. І батьки. Там з дому, хто хоче. Це більше вже діти надихають батьків, що ми будемо писати. Так, вони розповідають, тому що вони знають, що є така традиція в школі. І вчора навіть я чула, що деякі згадали, що буде диктант, то розповідали. Один одному підказуєте, де потрібно правильно поставити кому. В класі ідеальна тиша, кожен сам за себе, тому що дуже відповідально, так? Так. Ваше взагалі ставлення до радіодиктанту, наскільки він є корисним, важливим і наскільки взагалі об'єднує він українців? Ну, я вважаю, що це надзвичайно важливо. Взагалі в нашій школі дуже ми ставимося до цього позитивно. Всі підтримують цю ініціативу, тому що це дійсно зближує всіх нас. Всі сидимо, пишемо, потім обговорюємо, знаєте, наскільки сам процес написання, потім обговорення такі ж також бурхливі і суперечки деякі, чому там був розділовий знак, а не там, чому треба ще більше вчитися українською мовою, що ще треба пригадати. Тому це дуже гарна ініціатива, і ми вважаємо, що такі справи потрібно робити. Вони дійсно зближують всіх нас. Учні між собою спілкуються, до старшокласників деякі підходять, питають, а як же ви написали? Ну, ось така. І подружитися можна, знайти нових друзів, так? Так, з познанням своїх. Або навпаки, знайти і допомогти комусь розібратися тим чи іншим правилом. От, зокрема, які найчастіше помилки роблять? І як ви гадаєте, чи будуть нові правила, новий правопис в сьогоднішньому радіодиктанті? Ну, з минулого року я пам'ятаю, що діти допускали помилки в розділових знаках, там тире не ставили, де потрібно, пауза була, вони вважали коротше, ось, і поставили кому. Власні назви деякі понаписували теж неправильно. А взагалі-то, я знаю, читала, що в цьому році будуть нові правила введені, декілька. І подивимось, що ми вже знаємо за новим правописом. В минулому році взяло участь майже 33 тисячі учасників. Це за офіційними даними, ті, хто надіслали. В цьому році є можливість у всіх більше, тому що у нас всіх є мобільні телефони, так, ми можемо написати, одразу тарфувати, надіслати радіодиктант, долучитися, скажімо так, уже може буде більше, поб'ємо новий рекорд. Але все ж таки із цих 33 тисяч лише 311 написало правильно, без жодної помилки. Наскільки, як ви вважаєте, цей результат, це добре чи не зовсім? Як самі організатори говорять про те, що головна мета цього диктанту – не перевірити, наскільки ми володіємо українською мовою, а об'єднати нас для того, щоб ми вчились подалі. Ну, ми шукали свої помилки і працювали над ними. Головне не те, що ти допустив помилку і більше не виправиш її, а ти зрозумів, де вона, і все запам'ятаєш. Тому така мета. Оскільки згуртувати всіх українців, то я вважаю, що якраз все вдається, тому що чисельність тих, хто долучився до диктанту, щороку зростає. Як впроваджуються нові правила українського правопису, зокрема в школі? Особливо цікавить, як їх сприймають діти, які вже знають попередні правила, для них вже це трішки незвичайно. Так, правила. Які, можливо, правила, які найчастіше допускаємо ми помилки, будемо допускати в новому правописі? Правила, наприклад, в 5 класі вчиться тема написання слів-спів.
то в минулому році, коли розповідали учням, там було декілька правил. Можна було писати разом, через дефіс, з апострофом, то зараз за новим правописом, якщо це половина чогось, ми пишемо окремо і все. Немає ні апострофа, ні дефіса. Тобто це в деякій мірі легше запам'ятати. Це в 5 класі вчить, так? Так? А ті діти, які зараз в 6 класі, в минулому році вони вчили це правило. І сьогодні ви їм кажете, що так уже писати не можна. Але вони кажуть, вже так вчили. Так? І вона поки, чому? Випливі емоції, а чому? Вони в минулому чому році... взагалі змінюється правопис? Не задавали вони питання? Вони в минулому році питали, чому одне і те саме пів пишеться по-різному. І знаєте, ну там... логіка все-таки була, але не всі її розуміли. То це деяке спрощення, як на мій погляд, то вони дійсно зраділи. Але спитали, чому ж взагалі зміни? Ми ж наче вчимо українську мову, нащо ці зміни? Ну і варто пояснити, що зміни правопису не робляться щорічно. Минулого разу їх в 93-му році змінювали, так, встановили правопис. Тому зараз прийшов час змінювати, повернутися до витоків мови нашої рідної, яка була за сталінські часи трошечки змінена. Змінена, так. Коректована. Так, так. І які, можливо, ще правила правопису варто було пригадати саме сьогодні? От у нас є 3 години до написання радіодиктанту. На що звернути увагу? Не, ні, то звичайно, так? Пишемо разом, окремо частки. Ще які такі? Ну, якраз я б радила написання власних назв повторити. Чи ви вважаєте за новим правопис? По всьому словнику? Ні, ну, статтєві правила, так. Чи вас цікавить новий правопис саме? І новий, і старий. Бо ж у нас все ж таки є і помилки. Пунктуаційні знаки, особливо тире, крапка з комою, ось, двокрапочка, коли ми ставимо її, знак оклику, щоб почути цю підвищену інтонацію. Потрібно все ж таки прислухатися, чи користуватися все ж таки здоровим глуздом і думати, що там підмет, присадок, наступним знову підмет, присадок, між ними треба ставити кому чи ні? Як? Ну, Олександра Авраменко дуже читає чудово, тому якщо ти навіть будеш прислухатися, все зрозумієш і правила одразу згадаєш. Все ж таки треба і на свою пам'ять орієнтуватися, і слухати дуже уважно. Особисто ви будете писати чи не будете? Будете надсилати чи ні? Є така можливість? Так, ми будемо сьогодні писати, всі учні з 5 по 11 клас і вчителі будуть разом писати. Учнів ми завжди запрошуємо, якщо є бажання. Не всі виявляють бажання, але деякі ми надсилаємо. В цьому році є можливість просто зробити фотографію і через 15 хвилин дізнатися результати. Тому, я думаю, ми скористаємося цією можливістю. Діти взагалі люблять, коли можна з телефону щось зробити, надіслати і в реальному часі все перевірити. Тому, я думаю, в цьому році буде дуже пожвавлення таке буде. Нагадаємо нашим глядачам, що ви також можете долучитися до написання радіодиктанту. Звертаю вашу увагу, що об 11-й можна буде почути в ефірі Українського радіо, також на UA1, UA Суспільному. І, зокрема, на UA Миколаїв також буде транслюватися, долучатися. І вже дійсно протягом 15 хвилин потрібно буде, якщо ви, звичайно, бажаєте взяти участь у цьому офіційному підрахунку і наступного року казати, я є серед тих 33-х, 50 тисяч учасників, так, то потрібно буде надіслати на електронну адресу. Якщо ж ви просто хочете перевірити свої знання і долучитися до такої акції, а потім можливо сфотографувати і виставити у Фейсбуці, похизуватися, що взяли участь у цьому радіодиктанті, то чому б ні? Долучайтеся, пишіть. І я думаю, це буде корисно і для вас, і для всіх, хто з вами спілкується. Об 11 годині можна буде почути. Я дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в нашій студії була Віра Шкрюп, вчителька української мови та літератури Миколаївської загальноосвітньої школи номер 31, яка, я так розумію, вся школа долучається до написання радіодиктанту, в тому числі і батьки. Я думаю, що батьки першокласників, другокласників, третьокласників, четвертокласників також обов'язково мають долучитися і пригадати собі правила як діючого правопису, так і нового правопису.